Що ж, друзі, сьогодні неділя, за вікном у нас дощик, але можемо вже видихнути. От, і як і обіцяла, знімаю відео з подарунком від музичного ярмарку. Всім чомусь здається, що це бубен. Для демонстрації цього інструмента я обрала пісню, яка мені ніколи не подобалась ні по сюжету, ні по мелодії в оригіналі. Але недавно я її побачила, почула у сні. От. І так як я її вже співаю на свою мелодію, я відкоригувала і сюжет, історію пісні, але ще не встигла написати аранжування. Тому сьогодні ви її почуєте з цим чудовим інструментом, який називається шум струмка. Ою, поліжи так, капітане з витом, під вербою зеленою, казаченька вбито. Ой, його вбито, затягне навжитом, червоною китайкою, личенько накрито. Прилетіла мила, голубонька біла, воркотала, воркотала, та й заголосила. Прилетіла другая, сестренька родная, як підняла китаєчку, та й поцілувала. А третя мати плаче коло хати, вже ніколи їй додому сина не ждати. Ой, у полі, в полі висока могила, там весною розцвітає червона калина. Пташки прилітають калиноньку їсти, та й приносять козакові з України місти.